У зверненні до Конституційного суду депутати Тернопільської обласної ради закликають суддів визнати закон про засади державної мовної політики неконституційним. Крім того, як йдеться у зверненні, обласна рада вимагає від представників усіх опозиційних партій та блоків захистити українську мову усіма доступними парламентськими та політичними засобами і гарантувати відміну цього закону з моменту обрання нового парламенту. Цинізм сьогоднішньої влади якраз полягає в тому, щоб остаточно розділити суспільство, щоб остаточно протиставити українців на правих і лівих, щоб остаточно розділити Україну на двомовну і одномовну, тобто російськомовну. Я все ж таки впевнений в цьому, що держава Україна повинна мати український парламент. Щоб був український парламент, в ньому потрібно, щоб було 226 українців. Власне, тому дуже важливо, щоб впередень парламентських виборів український народ все ж таки обрав цей український парламент, 226 українців. І тоді нам на сесіях обласної ради не прийдеться розглядати таких звернень. І щоб ви знали, 8 мільйонів росіян є в Україні. Подобається мені, не подобається. Вони є. І вони будуть розмовляти на тій мові, які вони хочуть, і вони мають право. І треба думати, як нам Україну виводити. А не сидіти розказувати росіянам, ви повинні розмовляти українською, бо ви тут народилися. А він не вважає, що він вам щось повинен. Тернопільська обласна рада все-таки залишається представником Тернопільської області і має виражати її інтереси, відповідно висловлювати ті позиції, які розділяє переважно більшість населення Тернопільської області. Отже, сьогоднішнє рішення буде показувати, наскільки обласна рада виявляє ці інтереси, наскільки вона є представником мешканців Тернопільської області. Звернення щодо закону про засади державної мовної політики підтримало 66 депутатів. Підтримали сьогодні депутати із звернення до президента України, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України щодо внесення Свято-Успенської Почаївської лаври до списку пам'яток всесвітньої спадщини Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Звернення, на думку депутатів, допоможе уникнути конфліктів на релігійній основі, а також забезпечить охорону, збереження, популяризацію і передачу майбутнім поколінням культурної та природної спадщини, яка перебуває на території Кременецько-Почаївського державного історико-культурного заповідника. Попри звернення, депутати сьогодні не затвердили звіт Тернопільської облдержадміністрації про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільщини за 2011 рік. Відповідно, не прийняли програму соціально-економічного та культурного розвитку області на 2012. Далі депутат від Української народної партії Віталій Шафранський запропонував вислухати сільського голову села Рукомиш Бучацького району. Там 30 липня на церкву Святого Онуфрія впала частина скелі, під якою розміщений храм. Кам'яна брила пошкодила частину стін прибудови до церкви. Як сказав мене, що немає небезпеки. Небезпека є велика, бо тому що велика частина скелі ще такої висить, і вона може в будь-який час валитися знову на і впасти. Основною небезпекою є те, що немає де проводити богослужіння. В церкві йде зима. Депутати дали протокольне доручення управлінню архітектури та геологічній службі з'ясувати причини обвалу скелі та чи існує наразі небезпека для мешканців Рукомиша. А також звернулися до голови Тернопільської облдержадміністрації виділити з резервного фонду гроші на ліквідацію надзвичайної ситуації у Рукомиші. Я в першу чергу хочу дуже дякувати депутатам обласної ради, що підняли це питання і, будучи на місці трагедії, перейнялися тим болем і, безперечно, що болем громади, і це, скажімо, цей біль донесли до сесії обласної ради і прийняли звернення до голови облдержадміністрації. Розглянули сьогодні депутати й програму виведення з кризового стану, відновлення роботи та розвитку інфраструктури аеропорту Тернопіль на 2012-2013 роки. На виконання цієї програми передбачено близько 9 мільйонів гривень з обласного бюджету. Питання аеропорта, на думку Української народної партії, потрібно на сьогоднішній день відкласти, як взагалі питання не актуальне і, можливо, розглядати питання консервації діяльності даного об'єкту, тому що на сьогоднішній день про тому, що ми дійсно дуже б хотіли, щоб в Тернопілі таки приземлялися і звідси злітали, але, на жаль, і це проводилося окремі дослідження, перевірялися про те, що попиту сьогодні надзвичайно
великого немає. І коли навіть були запущені кілька рейсів, ними користувалися 6-10 чоловік, і то переважно ті, які літають за рахунок державного бюджету. Тому ми вважаємо, що ця програма на сьогоднішній день є не на час, її потрібно відкладати і не приймати. Програма виведення з кризового стану, відновлення роботи та розвитку інфраструктури аеропорту Тернопіль сесія підтримала. За проголосувало 63 депутатів.